У селі Жалибори Галицького району у рамках реалізації проєкту «Попередження торгівлі людьми шляхом мобілізації громад і соціальної роботи» створено навчально-виховний комплекс. Учора відбулось урочисте відкриття закладу. Мешканці села Жалибори, а саме батьки, які мають маленьких дітей, нарешті дочекалися створення дошкільного закладу і самі його назвали казкою. Навчально-виховний комплекс, що діятиме відтепер, відкрито завдяки реалізації проекту «Попередження торгівлі людьми шляхом мобілізації громад і соціальної роботи». Садок новий, який зараз буде відкриватися, він є, скажімо так, проектом в рамках цього великого проекту, проектом громади села Жалибори. І цей проект отримав дофінансування, тобто частину ресурсів було отримано з коштів цього проекту. Проект фінансується Швейцарською конфедерацією і в Україні втілюється міжнародною організацією з міграції. Для навчально-виховного комплексу використано приміщення колишньої сільради. Тут проведено капітальний ремонт протягом 3 місяців і зроблено все для потреб дітей. Проект був би не реалізований без фінансової підтримки громади та вагомого вкладу влади району. Загальна вартість робіт – це орієнтовно, яка виконана зараз, вкладена в ремонт, капітальний ремонт даного приміщення, складає поверх 200 тисяч. Зокрема, 40 тисяч 780 гривень – це кошти проекту, 4 тисячі гривень – це внесок громадської організації «Асоціація соціально-економічного розвитку села Жалибори», 14 тисяч буде внесено із бюджету сільської ради, решту суму районна державна адміністрація буде внесено більше коштів, це поверх 100 тисяч гривень. Заклад розрахований на 20 місць, перебуватиме у ньому 21 дитина. За урочистим перерізанням червоної стрічки відбулося освячення приміщень і слова подяки усім, хто долучився до, направду, необхідної і своєчасної справи. Сьогодні ми є учасниками відкриття дошкільного навчального закладу в селі Жилибори. Він відкривається на виконання соціальних ініціатив президента розширення мережі дошкільних навчальних закладів. Президентом України Віктором Януковичем поставлено завдання 85% дошкільнят охопити навчанням дошкільній освіті, щоб відповідало європейським стандартам. І над цим завданням ми працюємо. Свідченням є сьогоднішнє відкриття.